Через державні кордони на території області проходить левова частка гуманітарної допомоги для України. Важливо доставити її у регіони для потреб цивільних та військових. Аби все було максимально прозоро, Закарпатська ОВА спільно з українським розробником програмного забезпечення ТОВ «Євротелеком» за підтримки Координаційного штабу з гуманітарних і соціальних питань Офісу президента України без залучення державних коштів першою впровадила сертифіковану автоматизовану систему маркування та обліку гуманітарних допомоги. Пише на своїй сторінці у Фейсбуці перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Така система забезпечить облік та ефективний контроль використання гуманітарної допомоги, унеможливить випадки нецільового використання чи будь-яких зловживань на всіх етапах руху вантажу до отримувача, прозору звітність перед наданням гуманітарної допомоги. Кожну палету, яку ми відправляємо з області, маркуємо QR-кодом, відсканувавши який, можна отримати всю інформацію про вантаж, місце його призначення. Завдяки цьому буде можливість відстежити рух, місце знаходження і підтвердити доставку. Коли адресат отримує вантаж, ми отримаємо сповіщення підтвердження. Окрім того, експерти зараз вносять зміни у програмне забезпечення, аби увесь рух вантажу змогли відстежити і відправники. Для цього потрібно промаркувати його перед відправленням. Питань про те, де гуманітарна допомога і чи прибула вона на місце призначення, більше не поставатиме. У разі виникнення проблем правоохоронні органи вже матимуть інформацію про те, де саме вантаж застряг.